Ну что, друзі, бачите, яку змінювку розмотали. Це ж зібрали врожай, так? Да? І забули за гравовкно, ніхто не склав його. Це бачите? Пам'ятаєте, як воно на городі було, виконувало свої функції. Зараз ми його зложимо красиво. І до наступного року. Складаємо вечором, щоб не було особо великого вітру. Бо якщо вітер великий, то воно парусність така дебела. Може віднести нас в теплі краї. Що, Саньок, хорош? Дедушка приїхав в село, каже, хочу віддихнути. Кажу, дедушка. Ні. Кажу, дедушка, в селі тільки робота. Припахали старості. А він працює? Хто? Ти, каже, я за тебе, каже, а Саня, дядько, весною розправляв, так? Да? Розкривав, а і літа закривається зон. Щоб ми просто не боїмося. А вона нас не трогає, ми її не трогаємо. Хорош. Хорош, молодець. Оце нас подряд, бачите? От вона. Це ту палку. Бери палку. Це ще один будемо мотати. Дівчата з биком ждуть вже півчаса. Заробітки. Друзі, всім доброго сонячного ранку. Наступний день наших трудових буднів. Цвяхи бачили ми ось назбирали, навитягували. Так, допомагає нам сьогодні Захарчик, Варенька. І чекають всі кавуна. Дивіться, який домашній. Домашній. Нам кавун, звісно, допомагає. Так, попрацюємо, тоді буде кавун. Так, що, яка наша задача сьогодні? Набиваємо сітку нашу, скільки вистачить. На сьогодні, я думаю, вистачить. Ні, вона побігла. Так, і що? Бачите, не встигла це прибрати, бо були дощі. Дощі були, ну нічого. Приберемо. Наб'ємо сітку та прибираємо. Бачимо вікно в Європу. Ну що? Так, багато людей відгукнулися, кажуть, Валерчик, знімай, все подобається нам. Кажуть, твої відео як бальзам на душу, це дуже-дуже приємно. Мене це мотивує і будемо далі продовжувати знімати для вас топовий, справжній український контент. Так що, друзі, набиваємо сітку. Менше балачок, більше справ. Так, друзі, приїхав до нас Льошка на помощ. Так, на помощ. Ішов десь з трудів та забіг. Забіг на домашній кавунчик, да? Молодьож тут теж... кушає. Ну що, смачний кавун? Без всяких нітратів, без всяких добрив там, да, навіть не підживляли нічим. Ні селітри, ні карбамідом. Такі кавунчики. А розрізали, він аж тріснув. Так, да, це домашній. Бомба. Та, ти що, Льохі нравиться.
Так, подобається. Ми ось почали сітку набиваємо, бачите, друзі? Потихеньку, не спіша, може за півдня і обіб'ємо. Так що, друзі, зараз рекламна пауза. Ну, звісно. Все, їдете, дядьки? Будь помощь. Спасибо. Дід, в мене є підписниця Ірочка Кліч. Казала, що ти правий. То була на віса Мацагиря, так що. Ну так я ж знаю. Здравствуйте. Привіт. Нічого, бач. Просто забор буде? Звісно, буде. Все буде, бач. А? Тинок. Та щось буде. Бач, який. Набиваємо сітку і штукатурим. А це буде під навіс, ну це мають на наступний рік вже. А ви вже додому, так? Да? Захар? Так. Да. Не бавусь, не на оці іту. Де Андрюха? Андрюха. Андрій. Пока. Пан же теж ти? Та ні. Варя, давай, пока. Давай. Дякую за допомогу, так? Да? Пока. Все, пока, Андрюха. Андрій, пока, давай. До свидання. До свидання. Всім пока. Так, поїхали городяни. А ми продовжуємо працювати далі. Менше знімаю, більше працюю. Так і роблю. Менше знімаю, більше. Та хочеться щось людям показати. Так. Отут дуже, звісно, печально. Ну нічого. Воно все заробиться. Ну що, друзі, в таких труднодоступних місцях я вже набив сітку. Вже тут можна не переживати. Залишилось уголок оцей і задня частина. Так, дехто питав мене, які характеристики даної сітки. Показую ось вони, ці характеристики. Видно вам? Так що, я думаю, краще не потрібно. Да, є дорожче, але це сама така оптимальна ціна на цю сітку. Здається, 250 гривень рулон. Шикарна сітка. Так що, друзі, працюємо далі. Так, ну що, друзі, наступний день наших трудових буднів. Бачите, вчора буквально за півдня заштукатурив дану стінку. Отут під вікнами, ви пам'ятаєте, великі впадини були, я їх штукатурю за 2-3 рази. Бачите, сіточка дуже добре тримається. Так, переносимося на цю сторону. Роствор замішаний, все по красоті. Ось. Угол вчора зробив я, і тепер у нас такий плацдарм, можна одним махом бабахнути. Ну, я відчуваю, що сьогодні не дороблю. Потрібно потратити, я думаю, день на цю стінку. Калунчик домашній, все як полагається. Так, взяв цементу. Жара така сьогодні, 30 градусів. Особо не хочеться нічого робити. І що, пісочку в нас мало. Поки їздитиму по пісок, воно так і день пролетить. Так що, на жаль, я сьогодні не зроблю дану стінку. Ну нічого, завтра день буде. Я думав, зроблю стінку та буду переходити на фундамент. Якось так, друзі. Ну що, працюємо. А ви спостерігайте. Як і говорив, підвіконники, бачите? Це другий шар, ще третій нанесем, бо там дуже глибокі такі впадини, раковини. Далі, те, що я й казав, зроблю сьогодні пів стіни, тому що піску немає, ну і так і далі. Багато факторів, треба зранку починати, а не в другій половині дня, як я люблю. Ну, так виходить. Так, далі, дивіться. Є різниця. Зачищаю фундамент.
від старої там краски, цієї ж шпакльовки. І що? Будемо заново шпаклювати, штукатурити і фарбувати. Далі. Далі. Ну, поки все. Далі. Такий план. План мінімум у нас. Преображається хатинка. Ми ось доштукатуримо, викрасимо. Буде як нова копійка. Так що цвяхів пішло сюди. Та більше 1500. Бо не хватило тих. Воно на перший погляд так здається, що сюди мало потрібно. А воно як кинешся, дуже-дуже давай-давай тих цвяхів. Так, друзі, всім доброго здоров'ячка, молодіж. Махайте привіт. Що ми вчора... Що ми вчора зробили? Пів стінки зробили, пів залишилось. Ну нічого. Сьогодні є настрой доробити. Привіз я трошки пісочку. Бачите, почав реставрувати фундамент. В цілому. Буде все добре. Захар, пісок не розтягувати. Пішіть, я одиньку вріжу. Я не хочу. Давай, кусочок один. Отака у нас сьогодні робота буде. Дивіться, що маю. Так. Да. Ну що, не перемикайтеся. Угу. Так, ну що, друзі, фінальна частина штукатурки нашого дому завершена. Дім увесь поштукатурений. Зараз буду займатися фундаментом, вікнами і так і далі. Кому було цікаво спостерігати за моєю роботою ювелірною, коментуємо, як завжди, вподобайки ставимо. Бачите, пів стінки, більшу частину стіни навіть сьогодні зробив. Ну що, далі буде, думаю. Всім миру, здоров'я, добра, слава Україні, все буде Україна, всім добра, друзі. Ось, друзі, настала пора займатися вікнами. Фасад дороблений. Вирішив почати з вікна. Тут також фундамент доробив, щоб заодно переходити так. Одну сторону зробив, потім іншу повністю зробив. Наша задача – зняти повністю краску, фарбу, як ви бачите, вже практично зняв. І фарбуємо. Будуть віконця у нас пофарбовані. Бачите, яка стане зараз тут фарба. Бачите, це не годиться. Звісно, вікна печальні. Ну, що зробиш? Наразі так. Читай коментар, відповів вже на цей коментар. Якийсь чоловік запитує. Каже, чого ти зразу фасад робиш, а не вікна міняєш? Кажу, дядь, вікна знаєш скільки стоїть? Поки зробимо фасад, потім перейдемо, дай Бог, будуть подальшому кошти, колись, може, поміняємо вікна. Ну, вікна тут не критична, тут критичний дах. Так що, друзі, буде здоров'я, будемо двигатись, будемо правильно направлені, будемо працювати, все буде. Так що, а зараз будемо з такими мінімальними вкладаннями, будемо робити із такої занедбаної хатинки конфетку. Цукерочку. Ви всі бачили, в якому стані вона була, хатинка, і з кожним днем вона преображається, і це мене радує. Так що, друзі, не перемикаємося. Ну що, друзі, завершив я чистку глибоку цього вікна. Вичистив. Тепер потрібно повитягувати всі цвяхи.
пошліфувати, іншу сторону вичистити, да, Захарушка, а потім прокрасити. Ну, це вже буде в наступних відео. Ще раз дякую за переглядане відео, всім миру, здоров'я, добра. Включайтесь. Дивіться наші відео, ми опять будемо знімати вас. Для вас, так? Всім пока. Для вас наші підписнички будемо знімати, так? Да? Так, да,